Стендап в Україні, а особливо у Києві, активно розвивається. З'являється все більше коміків, івентів, відкритих мікрофонів і деякі вже починають цим займатися професійно. У столиці можна виділити трійку стендап-коміків, які точно заслуговують вашої уваги. Хоча загалом цікавих столичних стендаперів набагато більше. Перший у нашій трійці – Андрій Щегель. Лисий, скандальний і андеграундний комедіант. Один із найпопулярніших стендап-комедіантів України – народився і проживає у Києві. Учасник і переможець величезної кількості відкритих мікрофонів та інших підпільних стендап-вечірок. Неоднократний володар фестивальної номінації «Приз глядацьких симпатій». Улюбленець публіки, володар янгольської усмішки і диявольської сили слова. Для стендапів завжди обирає гострі теми, які викликають суперечки. До прикладу, гей-паради. Жарти часом різкі, без цензури, але дуже правдиві. Саме за це його і люблять кияни. Другий комік у нашій добірці – це Єгор Романенко. Хоча й народився не в Києві, але більше 5 років тому остаточно переїхав до столиці. Перша публіка побачила цього стендап-коміка на одному з гумористичних конкурсів Києва. І вже тоді стало зрозуміло, що у нього велике майбутнє. Сьогодні Єгор Романенко вважається одним з найжорсткіших стендап-коміків. Його вбивчі жарти і нереальний гумор розривають публіку на частини. Сльози просто ллються з очей від сміху. Єгор Романенко часто виступає на підпільному стендап-шоу, а також на різних концертних майданчиках. І третій у нашому списку – дядя Женя. Найдоросліший стендап-комік України. Про себе завжди говорить просто. 44 роки, 3 розлучення. Іронічно і правдиво він розповідає про спілкування з дівчатами на сайті знайомств, про перше побачення і про те, які почуття викликає справжнє кохання. Стендапи дяді Жені – це перш за все зрілий, витриманий гумор і гострі від оточені досвідом жарти. У портфоліо дяді Жені багатий досвід участі у телевізійних проєктах і нагорода з Міжнародного гумористичного фестивалю.